виконавців Хвостюків осуждають ідею, що вони не є українці, вони малороси. Так от, ми не малороси, і ми не козли, а ми є українці. Ми не нацисти, і ми не фашисти, ми бандерівці. Я ще раз хочу сказати, що ті, хто думає, що вони тут затримуються надовго і будуть і далі розкрадати народну землю, народне майно, цього не буде. Вчора нас збиралися десятки, сьогодні сотні. Завтра тисячі людей прокинуться, прийдуть і спитають у нарку, у посторсі. Що вони роблять? Чому вони залазять в наші кишені? Я ще раз наголошую, що саме Бандера розбудив український дух. І сьогодні в день його народження. Я хочу, щоб ми ще згадали одну дату. 70 років назад, в 42-му році, під проводом Бандери, українці об'єдналися і створили українську повстанську армію, яка боролася з німецькими фашистами, яка боролася з совєтськими фашистами. Цей рік Одеса, кожен день буде згадувати про події, які відбувалися протягом кількох років